Середа, 10 січня, час новин на каналі «Житомир». В студії для вас працюю я, Дмитро Поліщук, і далі ми говоримо про таке. Вартість проїзду на приміських маршрутах знижують. Наскільки? Розбирались наші кореспонденти. Функціональне медичне ліжко встановили у пологовому відділенні Житомирської міської центральної лікарні номер 1. Вартість проїзду на приміських маршрутах знижують. Через тиждень після подорожчання перевізники зменшують ціну квитка. Чи вплине цінова політика на кількість рейсів? Детальніше в сюжеті Сергія Косюченка. Пасажирка Валентина Олександрівна скаржиться. Мовляв, через подорожчання змушена зменшити кількість поїздок до Житомира. Жінка їздить до обласного центру маршрутом номер 119 – Житомир-Волиця. І, за словами пасажирків, єдиної ціни на проїзд немає. Звісно, буду менше їздити. Економив на всьому. Скільки коштував ваш квиток? Скільки ви зараз? В Сінгурі 7 гривень був, а зараз в касі ось 12 гривень. А як без каси, то 9 гривень беруть із Сінгурі. Сюди приїхала за 9, а назад їду за 12. Після подорожчання в облдержадміністрації з перевізниками провели нараду щодо обґрунтування нової ціни проїзду. А згодом антимонопольний комітет спільно з облдержадміністрацією розпочали перевірку. Тих документів, які нам надали, замало, щоб зробити висновки. Тому ми підготували вимоги на перевізників і, скажімо, з метою отримання тієї інформації. Хочу додати інше, що вже в інтернеті з'явилися такі повідомлення, що перевізники вже самостійно знижують вартість пригорода. Що на їх повпливало, скажімо, ну, як пишуть повідомлені, то за рахунок упорядочення кількості маршрутів, да, все ж таки зменшують собівартість перевезення і тим самим і зменшують вартість перевезення. Зменшення ціни на перевезення відбулося, зокрема, на маршрутах Житомир-Волиця та Житомир-Соколовський масив, які обслуговує підприємство «Савтранс». Приватний перевізник Аркадій Савіцький в телефонній розмові офіційно відмовився коментувати таке рішення, пояснюючи тим, що це спільна робота з громадою. Ціна на автостанціях залишається попередньою. Та чи зміниться ціна квитків, пасажири мають побачити після 19 січня, дати закінчення перевірки. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини. Сьогодні відбулося позачергове засідання виконавчого комітету міської ради. На порядку денному головним питанням було розподіл субвенцій та дотацій у сумі 224,5 мільйонів гривень, які надійшли у місто відповідно до рішення обласної ради від 21 грудня 2017 року про обласний бюджет на 2018 рік. Є декілька сум, які необхідно вже використовувати. А саме, це цільові видатки на цукровий і нецукровий діабет – 8,3 мільйона. Субвенція на відшкодування вартості лікарських засобів окреме захворювання – 7,9 мільйонів. Вперше ми отримали субвенцію на суму 501,8 тисяч гривень на медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, необхідно також проводити процедури закупівлі і вже організовувати саме відшкодування цих. Крім того, однієї сум субвенції на відшкодування виплат сім'ям з дітьми та інших пільг і компенсацій є надання державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію. Ця сума становить 9,7 мільйона гривень. Прошу прийняти і проголосувати за всю суму на 224,5 мільйона гривень. Це внесення змін до міського бюджету на 2018 рік. Рішення в цілому. Функціональне медичне ліжко для вагітних та післяпологових пацієнток встановили у пологовому відділенні Житомирської міської центральної лікарні номер 1. Таке медичне обладнання – частина допомоги від доброчинців. Тему продовжить Ірина Остапчук. Зручне, безпечне та кероване пацієнткою. Таке функціональне медичне ліжко отримали у пологовому відділенні Житомирської міської лікарні номер 1. Обладнання призначене як для проведення пологів, так і для пацієнток, які народили. Ми можемо транспортувати вільно із пологового залу, розумієте, підняти на ліжко на другий поверх чи в реанімацію, куди нам потрібно. Так що для роботи воно дуже зручне, абсолютно. Плюс для жінки зручності, плюс, ну, функціональне, як правило, мама з дитиною.
дитиною, ви розумієте, і ширина, і всі зручно, хоче вона положення, знаєте, до 90 градусів, будь ласка, на 90 градусів. Вона сама керує пультом і різні положення собі надає. Можливості медичного ліжка у пологовому відділенні оцінили. Він піднімається, він міняє свої різні положення. Ось підйом головного кінця. Таке ліжко коштує в межах 340 тисяч гривень. Тут, ви бачите, система, якщо потрібно капати. Зручні, як вам сказати, все зручно для жінки. Це трансформер, який не потребує додаткових якихось зусиль. Медичне обладнання – це частина допомоги лікарняним закладам Житомира від благочинців. Окрім пологового, такий же медичний інвентар передали для потреб інших відділень лікарні. Він пропорційно розподілений по одному-два ліжка на кожне відділення для палат, які найбільше цьому потребують. Це буде хірургічне відділення, травматологічне відділення, неврологічне відділення, хірургічне друге відділення. У минулому році в пологовому відділенні Житомирської міської лікарні номер 1 зареєстровано 3876 пологів, або на 30 більше, ніж у 2016-му. Цієї новорічної ночі на світ з'явилося 13 немовлят, з них одна двійня. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини. У другій частині випуску дізнаєтесь, як вберегти себе від переохолодження та обморожень, розкажуть мої колеги. У Житомирі відбувся 7-й благодійний вечір колядок. Від переохолодження під час січневих морозів у 2017 році на Житомирщині загинуло 6 людей. Температура січня цього року буде такою ж, як і минулого – від мінус 1 до мінус 10 за Цельсієм. Зниження температури очікують вже у найближчі дні. Тому саме час подбати про убезпечення від обмороження та згадати, як грітися правильно. Переохолодження призводить до порушення кровообігу, розповідає лікар-комбустіолог Богдан Нікітенко. Це спазм судин. Тобто на холоді вони спазмуються і кров, звичайно, не поступає до кінцівок. Не терти ці кінцівки, не класти їх там в гарячу воду, тобто не можна такого робити. Зігрівання має бути поступовим. Щоб ці судини, цей спазм зняти, це перше тепле пиття і зігрівання. Топ найбільш популярних методів зігрівання. Рухатись. Вітаміни їсти. Чай п'ю. Одягаюся ось так от, потепліше. Ті, хто п'є чай, одягається по погоді та рухається, вчиняють правильно. Важкі наслідки обмороження та переохолодження зазвичай мають ті, хто надає перевагу іншому способу зігрітися. 90% – це ті, які зловживають алкоголом, тому що людина, як правило, отримує відмороження в стані, коли вона себе не контролює. Наслідки дії низької температури можуть бути незворотніми. Вони настають вже після 6 годин постійного перебування на морозі. Першими проявами це буде почервоніння шкіри, повзання мурашок, так називаємо, оніміння. Тобто все те, що супроводжується спазмом судин. Відчуваєте, є такі відчуття, є порушення чутливості, коли берете самі себе за пальці і ви його тиснете, а вже не відчуваєте, тобто не те відчуття, яке має бути. Це вже свідчить про те, що треба звернутися. Ми проводимо превентивну профілактику, капаємо. Всі медикаменти спрямовані якраз на покращення кровотоку в цих судинах. І тим самим запобігаємо розвитку цих некротичних явищ. Чим раніше звернулися, тим краще результат. Під час морозів людям потрібно бути особливо уважними один до одного, говорить лікар. Людина впала, не треба обходити її стороною і думати, що він там напився і лежить. Різні випадки бувають. Підійдіть, запитайте, є реакція, ні, викличте швидку. Вікторія Лук'янко, Сергій Кобилянський, новини Житомирщини. За парти – точно в термін. Навчальний процес для школярів Житомира після новорічного різдвяного відпочинку розпочнеться, як і планувалося раніше – 15 січня. Жодних переносів на тиждень через ті чи інші причини не буде, повідомив заступник Житомирського міського голови Матвій Хренов. За словами посадовця, інформація про карантин чи відсутність коштів у міському бюджеті на харчування дітей молодшої школи – не що інше, як чутки, які з початку цього тижня поширюються Житомиром. Жодних карантинів або продовження канікул не планується. Епідемії кору на сьогоднішній день в місті Житомирі немає. І, відповідно, навчальний процес розпочнеться вчасно. Сімдесят три колоди дуба виявили лісівники посеред дороги.
Деревину знайшли поблизу села Кишин Олевського району 9 січня. Відповідного маркування на ній не виявили. В управлінні обласного лісомисливського господарства припускають, що лісопродукція була отримана нелегально. І таким чином колоди готували до подальшого перевезення. Встановити, де саме зрубали дерева лісівникам, не вдалося, оскільки незаконних рубок на території лісництва не було. Деревину вилучили та передали на зберігання. Наразі за цим фактом проводяться слідчі дії. В Житомирському музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги відбувся 7-й благодійний вечір колядок. Ініціатором заходу стала Житомирська єпархія Української православної церкви. Участь у святі взяли церковні світські колективи та житомирські солісти. Послухати різдвяні колядки та пісні місцевих виконавців прийшли не лише житомиряни. Глядачі з усіх районів області повністю заповнили зал музично-драматичного театру імені Івана Кочерги. Виступи церковних, світських колективів та солістів доповнювали пісочними анімаціями представники арт-студії «Творчий я». Під час різдвяної програми відбулась благодійна акція із збору коштів для літнього оздоровлення дітей-учасників АТО, дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Кошти збираються, сумуються, в кінці вечора озвучується для всіх людей загальна сума, яка була зібрана. І ось на ці кошти потім організовується дитячий табір. Кожного року табір у нас в різних місцях проводиться. Останній табір був в санаторії Дениші. Глядачі, які виходили із залу театру, кажуть, що потрібно більше таких різдвяних вечорів, які б відтворювали українську культуру, традиції та звичаї. Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в Овеплеєні, останнім віком став чоловіком, всі утішаєтесь на землі. Люди трохи до Бога всі привертали, вірували, що Він є на світі, що ми живемо лише заради від Нього, що від Нього Він нас надихає життям. Я перший раз прийшла, але враження чудове. Дуже прекрасний вечір. Чувствувалась душа во всіх, що єдиніння душі людей з любов'ю до своєї родини, своєї Україні. Я думаю, що це важливо, щоб всі зібралися і святкували Різдво Христове. Під час благодійного вечора колядок цьогоріч зібрали 60 тисяч гривень благодійних коштів на оздоровлення дітей пільгових категорій. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський, новини Житомирщини. Такими подіями нам запам'ятається інформаційна середа. Далі у випуску – інформація від синоптиків. Побачимось! За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода. Вітер східний та північно-східний – від 2 до 4 метрів за секунду. Температура повітря – 11 січня. Вночі – 0, 2, вдень – 0, плюс 2. 12 та 13 січня – вночі – мінус 1, мінус 4, вдень – 1-3 градуси із позначкою мінус. Атмосферний тиск – 750 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – від 90 до 60%.